Сидів на горішніх нарах, був неговіркий і пригнічений. Якось після колективних відвідин відхідка його не дорахувалися. Підняли тривогу. Гардисти розлетілися зі свого барака на всі боки, наче ті чорні ворони. Але того дня його так і не знайшли. Він сховався за відхідком, потім проліз попід огорожею в тому місці, де через табір плинув потік із втачника, і дістався шосе. Там попросив якогось селянина, аби той відвіз його до Новаків на залізничну станцію. Замість залізничної станції селянин відвіз його на жандармський пункт. Гардисти повідчиняли у всіх кімнатах барака двері, і ми могли все бачити. Його поставили у центр кола, і кожен давав йому ляпаса, який щоразу відкидав його в протилежний бік, неначе більярдну кулю. Він був худий, ледве стояв на ногах, часто падав на підлогу. Я дивувався, що його кругла голова на тонкій шиї витримувала міцні удари мускулястих, натруджених рук. Потім його замкнули в порожньому бараку. Він просидів там наодинці аж до травня, коли почали відходити транспорти, і поїхав у першому ж з них. Не знаю, чи знав він Святе Письмо так добре, що міг при потребі його процитувати, або чи висловлював свої власні думки і тільки приписував їх ученим книгам заради більшої вагомості. Але вони заспокоювали нас. Те, що він говорив, мені часто не подобалося. Я протестував, бо все це здавалося мені смиренністю. Він ніколи ні з ким не сперечався, тільки лагідно всміхався, немов би пізнав усі таємниці на світі. І це мене дуже обурювало. Свої розмірковування він починав словами. «Наші рабини повчали». Коли я нарешті зрозумів, що сперечатися з ним марно, то вже тільки підражнював його. «Ти завжди кажеш те, що проповідували рабини. Не можеш хоч раз висловити власну думку». «Можу, але вони сказали це точніше. Я всього-навсього простий єврей». Я дуже сумував, коли його відтранспортували до Польщі. Через багато років до рук мені потрапила книга рабинської мудрості. Абзаци в ній починалися словами: «Наші рабини повчали». Один із них я добре запам'ятав. «До тих, хто принижений і сам нікого не принижує, хто змушений вислуховувати несправедливі натяки і не відповідає на них, хто з любов'ю виконує свої обов'язки і вміє знайти для себе радість навіть тоді, коли всі навколо сумують, до тих звернені слова. Ті, що люблять, подібні до сонця, коли воно сходить у всій своїй силі». Щоразу, коли я думаю про свого віруючого друга з табору, ці слова зринають у моїй пам'яті, і водночас я відчуваю до них відразу. Для нього сонце вже зайшло, а на мене воно ще світить. Пригоду з утікачем я згадую не заради того, щоб затаврувати ганьбою селянина, який відвіз його на жандармський пункт. Завжди були люди, які подавали нам руку допомоги, ризикуючи бути за це покараними. Депортації були масові, порятунок у поодиноких випадках. Злочин виконувався публічно, акт допомоги був таємний. Важко погану владу примусити до добрих дій, але навіть найгірша влада не присилує добрих людей до поганих вчинків. Пригода з кантором зі Східної Словаччини скінчилася нещасливо, але вона дала імпульс тому, що байдужості було покладено край. І цей імпульс угризся в нашу свідомість,
як червоточина в дерево, і в мою також. Покірність євреїв, які мовчки від'їжджали з транспортами, можна засудити, абстрагувавшись від байдужості оточення, що терпіло терор, як це було вже багато разів в історії. Були люди, які казали, їх ведуть, наче овець на заріз. Потім швидко озиралися, чи їх хто не почув, аби, боронь Боже, не розцінив їхні слова як заклик до бунту. Прояви непослуху і протесту траплялися рідко. Не через страх чи боягузтво, просто в морі байдужості вони не мали сенсу. Вони могли бути виразом бунту хіба окремої особи. Вальтер Розенберг із Топольчан також спробував утекти вже з новацького табору. Його повернули з синцями під очима і відправили з першим же транспортом. Я захоплювався його вчинком. Утеча означала перемогу над летаргією. Дію щодо самого себе, бо втекти з табору було неважко. Важко було переховуватися поза його межами. Вальтер Розенберг утік з Освенцима разом з Альфредом Ветцлером, який був родом із Транви. Їм пощастило винести звідти документи про масову ліквідацію в'язнів і передати їх папському нунцієві Джузеппе Бурдзі, повіреному у справах Ватикану при словацькому уряді. Під псевдонімами Ланік і Врба вони кожен окремо написали після війни про своє перебування в Освенцимі. Іноді нещастя сприяє і щастю. Серед новацьких гардистів було кілька чоловік із мого рідного королівського міста Крупіни, яких я знав з раннього дитинства, серед них і двоє чи троє однокласників з народної школи. Один із них розплакався, коли побачив мене серед в'язнів. Я не хочу розчулюватися від згадки про цього заплаканого охоронця, який в усьому іншому старанно виконував свої обов'язки. Я хочу цим тільки сказати, що не всі гардисти у таборі були однакові. Не в кожній людині вдається пробудити садистські інстинкти і задоволення від страждань інших. Моє рідне місто відіграло у середньовічній історії антитурецьких та релігійних воєн визначну роль. Його історичне значення з часом призабулося, але релігійні війни тривали й далі, причому в усій своїй провінційній відсталості. Євангелічна меншина перебувала у непримиренному конфлікті з католицькою більшістю. На чолі більшості стояв парафіяльний священик Леонард Слячан. Зі старого католицького костьолу і будинку священика на горі над містом, що скидався на Малий Ватикан, він керував. Через відданість церкві молоді гардисти з мого міста прийняли високу місію, про яку раніше не мали й уявлення. Вони слухняно пішли виконувати угодно Богові службу в новацькому таборі. Їх привело сюди усвідомлення інтересів нації і та покірність перед Усевишнім, яка більшості з них забороняла суворо поводитися з в'язнями. І тільки один із них був явним винятком. Він не належав до побожної католицької родини. Бідність привела його в лави крупінських соціалістів. У Бога він уже не вірив, соціалістом не став, тому з нього вийшов справжній гардист. Від проявів своєї агресивності його не стримували ні Бог, ні мораль. Він міг реалізовувати їх без ніяких перешкод. Я відчував, що він був би дуже радий, якби мене тут уже не було. Не бажав мати в таборі знайомого свідка,
хоч моє свідчення проти нього не варте було б і щербатого гроша. Ми дуже швидко зорієнтувалися, хто що собою являє. Серед поваських гардистів найбільше своєю жорстокістю відзначалися двоє – Г і Ш. Г був дуже молодий, худий, блідий, як стіна, лице застигле, мертвотно-бліде. Ш, навпаки, був невисокий, лице жирне, сибарицьке. Г бив розважливо, повільно, без запалу. Ш з насолодою. Незабутніми фігурами були нітранські гардисти К і Д. Відвідини кав'ярень, у яких панове-землевласники грали в карти, циганська музика під самісіньке вухо і стиль життя провінційного панства хоч не хоч позначилися на них і додали їм франтівського лоску. На крупінчан, загорчан і терховчан вони дивилися зверхньо, вважали їх сільськими неотесами. Іноді вставляли в мову якусь угорську фразу, аби продемонструвати, що відрізняються від решти. Били не зі злості чи з пристрасті, а зі спортивного інтересу, задля розваги. К не виявляв у цьому винахідливості, йому треба було тільки в ряди годи випробувати силу своїх рук. Д, високий гардист з підстриженими вусиками, володів відчуттям форми. Він випробував різні види ляпасів. З задоволенням давав ляпаса так, щоб в'язень і далі міг стояти, виструнчившись. Однією ногою Д наступав в'язневі на ноги і бив з другого боку. Після такого удару падав навіть найбільший здоров'як. І Д був задоволений своїм результатом як спортсмен, що досяг бажаного. Звичайнісінькими дилетантами були загорчани і терховчани Великий В, Г і Т. Це були велетні без фантазії. Вони били кийками, нагаями, ломакою, всім, що потрапляло під руку. Великий В погойдувався з боку на бік, мов ведмідь, говорив швидко і невиразно, ба навіть примітивно. Для терховчанина Б биття було складовою частиною його щоденної програми. Жодного дня без рисочки, жодного дня без праці. Коли він чергував, то наносив нагаєм котромусь із в'язнів на спині кілька синіх смуг. Ім'я іншого грубіянина відтіснила на задній план глузлива кличка – 36-ка, бо він нібито був такий дурний, що його дурості могло б вистачити на 36 гардистів, а це вже було щось. З ним міг зрівнятись хіба що згадуваний вже вище П. Зловітніші в'язні запевнили його, що бачили, як понад об'єктом летіли папуги. П повірив і пішов у вказаному напрямку, питаючи кожного, кого зустрів дорогою, куди вони летіли. Ця фраза так і присохла до нього і стала своєрідним прізвиськом. Палітра гардистських типів була різноманітна. Міркування, якими вони керувалися, йдучи сюди на службу в ім'я Бога і нації, були різні. Але, мабуть, насамперед це був легкий заробіток, який можна було збільшити завдяки особистій ініціативі. Дехто з них, можливо, служив і безкорисливо, сповнений великої виняткової віри у потребу його служби. Срібну в'язку командира носив на плечі В. К із Загор'я – Коваль. Чому саме він був командиром – невідомо. У стосунках з в'язнями був дуже стриманий, я ніколи не бачив, щоб він поводився з кимось брутально».
Гардисти його поважали. Мабуть, він мав якісь інші заслуги. Одна група гардистів несла охоронну службу в концентраційному таборі на об'єкті номер 1. В обов'язки другої групи входив нагляд за дотриманням порядку в недалекій трудовій колонії. Згодом обидві групи злилися і стали складовою частиною трудової колонії. Тут вони поводилися стриманіше, агресивність у них прокидалася хіба що в день відправлення транспорту. Жертви, приречені на вивезення, муляли їм очі, і вони хотіли якнайшвидше їх здихатися. Якщо гардист бив, то це була нормальна річ. Ніхто за це до нього не був у претензії. Адже заради цього він, по суті, й став гардистом. Але були й інші типи. Роздавати пошту доручено було гардистові малому В. Він підслуховував під дверима, викрадав посилки, відклеював з конвертів марки, а листи рвав. Малий В жодного разу нікого не вдарив, був усміхнений і зухвалий викашчик. Ми ненавиділи його дужче, ніж великого В, хоч той був справжній забіяка. Гардистові Мацку з Гандлової було вже 60. Струджений шахтар, побожний, добродушний, він щоразу хрестився перед тим, як стати до роботи, і казав: «Боже, нам допоможи!» В його обов'язки входив нагляд за роботою в каменоломні. Разом з в'язнями він бурив камінь, закладав вибухівку і поводився як один із них. Можливо, гардисти не завжди були такими, якими вони видалися мені на початку. Мабуть, у них були й добрі людські риси. Вони завжди були однакові, і я хоч не хоч змушений був випробовувати на власній шкурі їхній досвід. Можливо, інші гардисти в іншому місці набували іншого досвіду, хоч зрештою весь їхній досвід випливав з одного. Надягши чорну уніформу, вони брали на себе відповідальність за те, щоб депортація євреїв зі Словаччини мала гладкий перебіг. Ім'я того, хто був в уніформі, не мало значення. Уніформа позбавляла його визначеності, допускала дії, до яких ієрархічна повнота змалювання вимагає трохи забігти наперед. Комендантом табору був Мікулаш Полгора Понфі з Банської Штавниці, колишній студент медичного інституту, високий, привабливої зовнішності чоловік. Чорна уніформа сиділа на ньому так, наче її придумали саме для нього. Облямівка на ній була золота. Володар життя і смерті Полгора повністю усвідомлював своє незалежне становище, завжди поводився з належною театральністю і явною самозакоханістю. Він гордував гардистами, хоч і був їхнім командиром, мав їх ні за що. Найбільша агресивність проявлялася в ньому під впливом алкоголю. Вона мала різні ступені і регістри. Під час транспортів він поводився інакше, ніж у період відносного спокою. Різним був він і в стосунках з гардистами, і робив різницю між євреями. З філософською байдужістю ставився до власної долі. Не вірив у перемогу німців, не любив їх. Не вірив і в людецьку правду. А зі словацької політики відверто насміхався. Про державних керівників висловлювався нешанобливо навіть перед гардистами. Там, на горі, загрібають великі гроші в різних радах і комісіях, збагачуються,
чемно всміхаються на прийомах і впадають у побожність, а брудну роботу доручають виконувати нам. Відкриття новацької трудової колонії пов'язане саме з іменем Мікулаша Полгори. Він має незаперечні заслуги в її створенні. Та хоч би якими мотивами він керувався в цій справі, Полгора був водночас організатором транспортів із перевалочної станції «Новаки». У війні він уцілів і уник суду, але жахливих картин та сцен із часів транспортів, які повертаються до нього увісні, йому, мабуть, не уникнути. Транспорти відходили майже щоразу за смерку, щоб не видно було слідів злочину. На просторому подвір'ї гардисти вишиковували відібраних за допомогою криків та нагаїв. Батьки губили дітей, які часто потрапляли до іншого вагона з чужими людьми. Полгора за всім наглядав особисто. Він був досить інтелігентною людиною для того, щоб цілком усвідомлювати своє становище. Глінкова гарда була добровільною організацією, і служба в ній теж була добровільною. Ніхто не примушував його її виконувати. За відмову від служби гардистам не загрожувало покарання, як це було заведено в СС. Він не зможе виправдатися навіть перед самим собою, що мусив виконувати накази. Хоч би де він жив, і хоч би весь світ забув про нього, йому не уникнути моторошних сцен новацьких ночей. Хоч би яким щадним було сумління щодо свого носія, і хоч би як воно часом применшувало його відповідальність, воно не дозволить йому відмахнутися від неї, навіть якби він спробував приписати її комусь іншому на горі або послатись на зовнішні обставини. А втім, навіть після більш ніж двох десятків років прощення важко виправдати його поведінку добрими вчинками. До них, цих добрих вчинків, здавалось, була причетна зовсім інша людина. Мікулашеві Полгорі, комендантові новацького табору, не можна відмовити в світлих сторонах його діяльності, але не можна замовчати й темних. Світлі сторони йому все одно не допомогли. Після конфлікту з підлеглими гардистами його змістили з посади коменданта табору. Я не приховую свого частково позитивного інтересу до Мікулаша Полгори. Якщо тільки він припустимий за даної ситуації, точнісінько так само, як не замовчую свою огиду до інших представників табірного начальства, котрі по-приятельському поводилися з в'язнями, використовували їх, а коли треба було їм допомогти, робилися невидимими, просто кудись зникали на той час. Той, кого я маю на увазі, збагатився за рахунок доходів колонії. Він лаяв владу, гардистів, але часто сидів, випивав з ними і називав це карою Божою. Якщо на світі є бодай якась справедливість, то нехай вона розсудить, хоч і не на мою користь. Я знаю, який був Полгора, і все про нього розкажу. Порядний зовні чоловічок, про якого мова, приятелював з євреями, примушував їх працювати на себе, потім продавав їхню продукцію. Коли відходили транспорти, його не було, щоб нікому не зашкодити, але й не допомогти також. Після війни він міг сказати: «Я був у трудовій колонії «Новаки», але до транспортів не мав ніякого відношення». Навесні 1942 року всі наші надії ми звертали на об'єкт номер 2. Ми жили немовби на роздоріжжі. З боку Прєдвідзи очікувався приплив євреїв, передвістя транспортів. З протилежного боку, від Втачника, ми очікували, що сповняться наші мрії стати членами трудової колонії. Там були інші відносини, на кілька балів кращі, підкріплені уявленням про вільніше життя. Євреїв у трудовій колонії називали не арештантами, як нас, а зарахованими до штату її працівників, що відбивало різні ступені того самого рабства.
Вони могли працювати, могли листуватися з рідними, поки ті ще залишалися на волі, ба більше. Коли я прибув до табору, на об'єкті зосереджування панував суворий режим. Двері відчиняти суворо заборонялося, пошту ми не отримували. Ми були повністю ізольовані від світу. Що в ньому діється, ми довідувалися від нових арештантів, а іноді від гардистів та євреїв із трудової колонії, які інколи з'являлися на об'єкті зосереджування як ремісники. Ми довідалися, що будівельне управління очолює будівельник Йозеф Грегор, що інші важливі арійські особи там – будівельник Гутта, бухгалтер Йозеф Панак і десятник Коцян. У канцелярії будівельного управління працювали євреї. Головним начальником обох об'єктів був Мікулаш Полгора. Щопонеділка до нас приходив лікар із трудової колонії. Згодом ми пересвідчилися, що це доброї душі людина, не здатна когось кривдити чи свідомо образити. Але тоді ми на нього були сердиті. Якщо з'ясовувалося, що хтось захворів, то він хитав головою і бідкався, що нічим не може йому допомогти. Його втішання нас підбадьорували і в іншому плані. Мовляв, ми тут уже довго не затримаємося, бо незабаром знову підуть транспорти, і ми поїдемо звідси. Але куди саме, він не знає. Він також чув, що будівельне управління на об'єкті номер 2 клопочеться за нас, аби ми могли перейти до трудової колонії. Він ні за що в світі не погоджувався взяти листа, щоб переправити його з табору. Не зі страху, ні, зробити це йому не дозволила б чесність, яка не завжди вигідна навіть у нормальному житті, не те, що в таборі. Хтось назвав його Кувіком, Сичем. Кувік був німецький чех чи чеський німець, що майже те саме. Те німецьке було в ньому моральним законом, що поважає порядок. Кажуть, що кожен лікар повинен бути ще й психологом. Можливо, він був добрим лікарем, але психолог із нього був нікудишній, що до цього в нас не було ніякого сумніву. Завдяки моїм землякам-гардистам мені пощастило потай передати батькам кілька листів. Тим самим шляхом я отримав кілька посилок із харчами та звістку, що вони ще дома, що здорові чекають. Мої земляки-гардисти пильнували, щоб під час наших контактів нас не застукав якийсь ретельний службіст. Ми влаштували собі бенкет. Справедливий Флейшер подбав про те, щоб кожен дістав по заслузі. Він мав чудову здатність підтримувати мораль, усього досяг завдяки своїй ненав'язливій усмішці і рішучості. Мені було жаль, коли його трохи згодом разом з родиною забрали до табору в середі. Перед тим, як у бараку загасили світло, я відламав собі ще шматок ковбаси і з насолодою пережовував її, вже засинаючи. Я повторював, подумки, коротку фразу з батькового листа, що вони здорові чекають. Я бачив їх, як вони сидять у порожньому помешканні над спакованими скромними пожитками, чекають. Я не зміг запам'ятати облич усіх тих, з ким перебував у таборі і хто залишився в моїй душі. Пам'ять коротка, як і спогад. Тільки-но я встиг познайомитися з цими людьми, як їх уже вивезли. Чіткіше закарбувалися в пам'яті розмови, які від нічого робити велися до пізньої ночі. Наше існування було затиснуте в нерухомість, і тим виразніше на поверхню свідомості проступали фантастичні думки про причини цієї нерухомості, про нашу долю, про Бога, про націю, про майбутнє, про все, що нас мучило.
Нескінченні розмови, найрізноманітніші погляди різних людей, освічених, побожних, містян, селян, ремісників і торгівців спричинилися до того, що в моїй голові зароїлися сумніви стосовно всього мого короткого життя і моїх знань. Усе спиралося передусім на шкільні знання. Тепер моє життя лежало переді мною, мов годинник, що його розібрав майстер на окремі частини і не може знову зібрати докупи. Говорили засмучені люди, насильно вирвані зі своїх домівок і зі своїх родин. Їх мучив страх, що з ними буде далі. Тому вони були несправедливі в своїх висновках або покладалися тільки на свою віру. Туга перепліталася зі страхом без ніякої системи, злість із безпорадністю. Наше становище заслоняло тверезі міркування. Безпорадному не допомагають ні гнів, ні плач. Мої вихователі дома і в школі були шляхетні люди. Вони віддавали перевагу освіті перед неотством, вільній думці перед відсталістю, добру перед злом. Але місце і час, з якого я мав стартувати до ідеалів та вищих цілей, були непевні. Мене систематично переконували, що говорити про цю країну як патріотові, вірному своєму народові, мені не личить, що мої предки втратили свою батьківщину, а нової не знайшли, що євреї – мадярони, що вони ближчі до німців і чехів, аніж до словаків, що вони не хочуть працювати, а люблять тільки торгувати, що з 10 шинкарів – 9 євреї, що серед сотні євреїв не знайдеться жодного хлібороба чи робітника, що серед сотні словаків не знайдеться жодного крамаря чи шинкаря. Я знав, що я єврей, що мені не личить вести патріотичні розмови, але який я був єврей? На уроки закону Божого вони були не обов'язкові. Я йшов тільки тоді, коли після обіду в нас була фізкультура. Заради одного уроку закону Божого мені не було сенсу залишатись у зволенні аж до вечора. Батько мені все одно не повірив би, що я залишився в школі з внутрішнього потягу до закону Божого. Хоч сам охоче слухав проповіді Рабина Фрідера про єврейську культуру на прабатьківщині, про первісних комуністів на Піренейському півострові та Візантії. Екзотичні назви історичних постатей і назви праць про них хвилювали мене, хоч я часто не знав, що вони насправді означають і який їхній зміст. Чому я повинен був асимілюватись і як? Як відбувається асиміляція? Прикидатися, що я не єврей, коли мені це безперервно дають зрозуміти, що я не чую, коли лають євреїв? Я любив край мого дитинства і шкільних років, його мова була моєю стихією, іншої я не знав. Я вчився пізнавати і називати нею світ, висловлювати свої думки і почуття. Я також часто думав нею про своїх учителів і про те, як вони допомагали мені знайти своє місце в просторі і в часі. Учителеві мови і літератури вдалося домогтися того, що ми всі в класі не злюбили літературу. Ми змушені були заучувати на пам'ять цілі кілометри поезії, біографій та прозових творів. Метод вивчення на пам'ять він, очевидно, вважав найнадійнішим, а може іншого просто не знав. Коли я згодом опинявся в ситуаціях, у яких людина шукає підтримки і захисту в молитві, я був йому дуже вдячний. Я читав на пам'ять вірші, бо молитися не вмів. Вони замінювали мені й молитву. Учитель фізики навчив нас дуже мало, але прищепив нам відразу до війни, зробив близьким для нас швейка й гумор Праської вулиці. Мій земляк, учитель історії Мартін Гранко, не шанував історію. Про історичні події й постаті висловлювався не досить шанобливо.
Історичний процес не вважав рухом уперед, від відсталості до досконалості, від нижчого щабля до вищого. Любові до дітей віддавав перевагу перед любов'ю до минулого і писав для них казки. Учитель географії укоротив собі віку. Почувши повідомлення про те, що Чехословацька республіка перестала існувати, він застрелив двох своїх дітей, а потім і себе. «Людина не сміє жити, як тварина», – любив повторювати наш учитель латини, щоразу при цьому цитував відповідний вислів античного філософа чи поета. Він помилився. Якби він був скуштував життя у новацькому таборі, то міркував би інакше. Бувають хвилини, коли людина заздрить тваринам. Він сприймав античний світ у моральних вимірах. Римські чесноти були для нього життєвими правилами, актуальними ще й сьогодні. Він переконував себе, що є їхнім спадкоємцем. У способі мислення, в поведінці, у жестах і в мові. Восени переломного року, вимащений різними мастилами в автомайстерні, я повертався додому. На площі біля середньовічного чумного стовпа знов відбулася одна з численних демонстрацій. У першому ряду демонстрантів я побачив учителя латинської мови. Мабуть, він зрозумів, що античні чесноти, ті, якими він досі керувався, вже застаріли. Римський карбований крок і викинута вгору правиця – це було все з античної культури, що мало нині для нього сенс. Ми жили в добу недоброчесного Катона, а Аларіха. Ми були надто молоді для того, аби розуміти всі політичні взаємозв'язки і тло історичних подій. Але відчували, що з цими демонстраціями щось руйнується і відходить у минуле. Культура, духовні моральні цінності мають дуже мало спільного з маршируванням у кованих чоботях. Я знав, що огульне обвинувачення євреїв – складова частина пропаганди, але не міг терпіти, коли в творах визнаних і хвалених письменників читав про єврейських королів, шинкарства, про євреїв-лихварів, про вічних агасферів без батьківщини, про чваньковитих землевласників та пронозливих адвокатів, які безжально розоряли бідняків і пускали їх з торбами, як нам це товкмачили на уроках літератури. Я засвоював і цей погляд, хоча відчував, що в ньому є щось несправедливе, більше упередженості, аніж об'єктивної правди. Політичні оратори і журналісти посилалися на національну і патріотичну творчість письменників і цитували з неї антиєврейські висловлювання. Середовище, в якому я жив, не підтверджувало їхню справедливість. Усіляко доводилося, що на півдні країни єврейські землевласники були заодно з угорцями, що в єврейських родинах розмовляли по-угорському і по-німецькому, що суспільна структура євреїв відмінна від словацької. Але кого цікавили причини? Мабуть, тільки тих, хто шукав сенсу в законах історії і розмірковував над причинами катастроф, що потворюються з рівномірними інтервалами і струшують суспільством, мов землетрус. Якби люди могли вибирати місце і середовище свого народження, то навряд чи хто погодився б народитись євреєм у Центральній Європі, до того ж у середині ХХ століття. Я відчував, що обвинувачення в колективній вині несправедливе. Навіть я не міг обвинувачувати всіх людей у тому, що опинився тут, за колючим дротом, у цих бараках, стіни якого просякнуті карболіном, що був приречений на вивезення як худоба. Як я житиму з такими людьми, якщо доживу до інших часів? Обвинувачення в колективній вині відвертає увагу від вини особистої.
адже з домівок було вигнано не всіх землевласників, банкірів та торгівців, а тільки євреїв. Горіли синагоги, розкрадалися срібні свічники, спалювалися книги й сувої зі святим письмом. Не давали спокою навіть мертвим, перекидали й розбивали надгробки. Виганяли на вулицю ремісників, робітників, студентів, старих і дітей. Карали їх не за те, що вони були в привілейованому становищі порівняно зі словаками, а за те, що вони євреї. Вигідні посади зайняли арізатори і члени адміністративних рад. Для словаків майже ніщо не змінилося на краще. Крадіжка не може вважатися покаранням. Вивезення обкрадених людей, щоб жертва не муляла очі – злочин. Раскольников убив жінку, яка йому заважала, і за украдені в неї гроші хотів здійснити благородний вчинок. Часу було достатньо, цілий довгий день і ціла ніч. Кожен приніс сюди свій особистий досвід, свою сумну історію. Усе це перемішалося і переплелося в один тугий клубок. Хто був фашист? Я шукаю в своїх спогадах такого серед своїх знайомих і людей, які знівечили моє життя, і не знаходжу. Кожен з них утілював у собі тільки часточку того, що й після довгих років не дає спокою свідомості, як страшний кошмар. Мене вже тоді, а згодом через багато років і ще більше, цікавили дієві особи, з багатьма із них я провадив довгі розмови. Вони поводились як актори після невдалої вистави. Кожен з них грав тільки свою роль. Чим закінчиться вистава, вони не знали, і їх це не цікавило. За це відповідав режисер. Режисер же всю відповідальність перекладав на автора. Автор завжди захищав ідею п'єси, яку зіпсували режисери-актори. Але поки йшла вистава, всі намагалися грати якнайкраще, аби сподобатися публіці, а найбільше – директорові театру. Невже я почав замислюватися над єврейською долою тільки після того, як мені виразно дали зрозуміти, що я не належу до словацької нації? Так наче людина, крім того, що вона народилася, має ще до когось належати. Волею випадку я народився саме в Словаччині і саме євреєм. З таким самим успіхом я міг народитися в Японії або в Перу, будь-де в світі. Люди народжуються згідно з законом природи, але місце і час їхнього народження – воля випадку. Невже мало того, що людина народилася від людського батька і від людської матері? Невже вона обов'язково мусить належати ще до якоїсь раси, нації, до вибраних або неповноцінних? Я пишаюся тим, що я єврей. Ти залишишся євреєм і тоді, коли перестанеш цим пишатися. Слабкою втіхою було те, що батьківщиною кожної людини є вся земна куля. За колючим дротом на кількох квадратних метрах колишнього складу боєприпасів, понад 20 в'язнів у малій кімнаті. Тут такі погляди були скоріше абсурдні, аніж підбадьорливі. Наша батьківщина нітрохи не дорожча за таку саму точку на другому боці земної кулі. Уся земля – батьківщина для людей, батьківщина для кожного з нас там, де ми народилися. У цьому нічого не змінить навіть той гардист в уніформі, який силоміць супроводжує нас за кордон.
Яким правом людині призначають батьківщину? Батьківщину не можна ні від кого ні відібрати, ні нав'язати. Батьківщина там, де людина хоче жити, куди хоче з радістю повертатись, а не там, де мусить переховуватися, де її не мають за людину, звідки вона мусить утікати, якщо хоче жити. Людина має право вибрати собі таку батьківщину, яка її захищає. Бо що то за батьківщина, яка не захищає, а виганяє своїх громадян? Якби люди вважали увесь світ своєю батьківщиною, вони поважали б місце народження і рідний дім кожної людини, а не тільки свій власний. Вони були б ласкавіші один до одного. Хто розсіяв євреїв по всьому світу, а потім почав заганяти їх в ізоляцію? Чи не краще було б відмовитися від минулого, історії, своєї культури і релігії? Якби євреї були робітниками і хліборобами, то, напевне, було б менше антисемітизму. Якби було менше єврейської інтелігенції, менше євреїв-торгівців і євреїв-шинкарів, то не було б такої антиєврейської ненависті. Проголошується асиміляція, але до неї не допускають. Традиційний єврей з бородою був у своєму внутрішньому вигнанні надійніший, ніж ви. Він до цього стану вже звик, і погром не був для нього несподіванкою. Хіба не правда, що ми – чужий елемент? Хіба ми не приймаємо той образ, який нам нав'язують? Хіба не відвертався і я на вулиці від бородатого єврея, щоб мене, асимільованого, не прирівняли до нього? Я не хотів пов'язувати себе із цим символом упертого фанатизму і віри у вибраність. Я захищався, щоб мене не загнали до того самого гетто на Братиславській єврейській вулиці. Я не хотів бути євреєм. Я думав, якби не було бородатих євреїв і їхньої затятої ізольованості, не дійшлося б до того, що я став вигнанцем у власній вітчизні. Нещасний дурень! Треба начхати на те, що хто про нас думає. Скільки разів я чув фразу: якби всі євреї були такі, як ти, то не було б ненависті до євреїв. Такі слова говорить кожен неєврей, принаймні одному євреєві. Він найгірший серед них, бо на світі набагато більше людей, яких ми не знаємо, аніж тих, кого ми знаємо. З незнання виробилася віра, яка виправдовує злочин. Сліпа віра легко піддається демагогії, у ній – зародки погрому. Не тільки єврейського, а й будь-якого. Погром – це засіб, яким сильний захищається від страху, що над його владою нависла загроза втрати. Всякій владі потрібні вигнанці, аби на їхньому прикладі вона не могла показати решті, що буде з ними, якщо вони виступлять проти неї. Вигнанці потрібні для залякування населення. Євреї-цигани годяться найкраще для цього, бо за них нема кому заступитись. Якщо немає євреїв, їх можна придумати. Християни теж на початку піддавались гонінням з боку євреїв і римлян. А крім цього, для середніх віків характерні ще й єретичні секти. До вигнанців завжди і скрізь ставляться однаково, як до беззахисних, вразливих людських створінь. Позбавте людину відповідальності за її вчинки, перекладіть відповідальність на вождя, на Бога і на націю, і після цього ви вже легко її переконаєте, що горбатий ніс і борода – розпізнавальні знаки ворога, якого треба знищити. Ворогові ви можете приписати будь-яке зло, яке тільки здатні придумати. Людина з бридкою бородою хоче панувати над русявим чоловіком, який вважається вершиною расової досконалості. Жах! А тим часом
цей цвіт чистої нордичної раси має вигляд недопеченої булочки, а дехто – і павука з відхідка. За асиміляцію треба платити. Ви були скромні, а про вас казали, що ви самі себе ізолюєте. Ви хотіли проявити свої здібності, а про вас казали, що ви нахабні. Ви ходили вдягнені за модою і піддалися марнославству, а про вас казали, він накрав. Ви ходили вдягнені якомога простіше, а про вас казали, він удає, приховує тисячі. Якщо ви шукали друзів серед євреїв, то про вас казали, він ізолює себе від нас. Якщо ви йшли між них, вони образливо відштовхували вас, коли ви цього найменше чекали. Це була марнота марнот – прагнути асимілюватись, дорівнятись і злитись. Єврея у неєврейському середовищі стосується гіркий висновок філософа. Якщо ми хочемо співпрацювати і співіснувати з іншими, то повинні змиритися з певною дозою мазохізму і терпіти несправедливість. Іншої можливості немає. Так було, так буде. Чому ви сперечаєтеся зі мною? Чому пояснюєте це мені? Ідіть і скажіть усе це Гітлерові або Тісо. Кімната замовкала, але, як правило, то він залишить у наших душах жахливе враження про себе. Ви намагатиметесь про все забути, аби не викликати ні в кого докорів сумління, інакше їхній гнів знову повернеться проти вас. Але ці колючі дроти залишаться у вас. Коли ви будете думати, що все вже забули і люди винесли з цього певну науку, вони нагадають вам, хто ви, а ті, хто вас жалітиме, будуть вам неприємні, бо ніщо не робить такою нестерпною людську безпорадність, як співчуття. Ви швидко все пробачите й цим чорним негідникам, які отруюють тут вам життя. Усе потроху забудеться. Такий був час. Що ми мали чинити? Насильство – це щось подібне до короткочасної втіхи, і воно легко забувається. Ви відвернетесь від них на вулиці, бо будете безпорадні, як оце зараз. Чорний гардист – зрештою, один із них, а ви тут чужі. Єврей не вміє мститись. Кому й скільком він мав би помститись? Гардист і негардист завжди будуть між собою ближчі, ніж єврей і неєврей. Ви вже не будете чистити їм чоботи, мити після них засвинені чашки, але вас буде відтіснено набік. Єврей на першому плані – це недобре. Нас ув'язнено не за якусь конкретну провину, а внаслідок продуманого злочину. І все ж таки почуття провини нас не полишає. Для рабовласників завжди важливим було те, аби раб звик до рабської моралі. Впродовж усього життя, якщо воно у вас буде, ви намагатиметесь від неї звільнитися. Якщо ви довіритесь комусь із них, він вам скаже: «Ти хворий на підвищену єврейську чутливість», і буде вас переконувати, що йому ніколи й на думку не спало шукати у євреєві щось інше, чуже. І він матиме рацію, бо ніхто не є абсолютним антисемітом, навіть ті гардисти, там, за стінами цього барака. Кожен із них – тільки часточка зла. Але ми відчуваємо його в усій повноті. «А може на Бога усе це не так?» – думав я. Я не міг погодитися з цими сумними розмірковуваннями, бо вони немовби виходили із моєї душі,
І я, здавалось, упізнавав свої власні слова та сумніви. Але це було не так, бо все це було мені близьке і знайоме. Так наче хтось один говорив за нас усіх, але ми перестали розуміти нормальний порядок речей. Єдине, про що ми могли думати, то це про власну безпорадність і про страх перед майбутнім. Ось такі та подібні до них розмови точилися у нашій і в інших кімнатах. Ми палко сперечалися, немовби від наших суперечок залежала й наша доля. Ми шукали аргументи в історії, у власному досвіді, залежно від рівня знань. Дискутувати про Біблію – це свята чи звичайна книга? Виникала загроза, що наші дискусії можуть перерости в озлобленість. Іноді ми озлоблювались один на одного більше, ніж на гардистів. Гардист у своїй обмеженості та слухняності – це тільки маріонетка. Але чи може єврей пробачити євреєві протилежний погляд? Найдивовижніші погляди, екскурси в історію і пророцтва – усе це перемішалося зі спогадами, яких у моєму житті до того було небагато. Найчастіше ми дискутували на одну тему. Ми повинні були асимілюватись або виїхати до Палестини і утворити там націю, таку як інші. Нам треба було злитися з неєвреями, давно треба було б це зробити. Навіщо? Щоб бодай нашим нащадкам не довелось страждати. Вони стали б напівєвреями, на чверть євреями, а на чверть єврей – це вже, по суті, не єврей. У такому разі єврей не повинен був закохуватись у єврейську дівчину, так, по-вашому? Ви не хочете мене зрозуміти. Однак змішування заперечували не лише не євреї, але й євреї. Я нічого не заперечую. Рекомендувати змішування – така ж дурниця, як і заперечування його. Ви нічого не чули про вільний вибір? Поки що я стикався тільки з примусовим. Побожні євреї не брали участі в цих дискусіях. У тому, що діється, вони вбачали прояв ласкавого інтересу. Господь випробовує свій обраний народ. У їхньому спокійному і стриманому фаталізмі було не тільки щось гнітюче, а й привабливе та імпонуюче. Вони були ласкаві один з одним, немовби їх поєднувало щось таємне, незбагненне. Часто молилися, заплющували очі, погойдувалися і шепотіли слова, яких, можливо, й самі не розуміли. У їхньому монотонному бубонінні та в одноманітних рухах було щось таке, що відносило їх за межі реального життя, кудись далеко, у ті сфери, куди не міг дістатися жоден гардист, у світ, під яким залишилися всі наші маленькі біди, принижування, голод і побої. Час усе розсудить, історія розвивається. Ніщо не розвивається. Час – то людська вигадка. Ніякого часу не існує, казали побожні євреї. На сучасні події вони дивились як на продовження подій біблійних. Ототожнювали себе з легендами і жили в них, як у теперішності. Переслідування сприймали як само собою зрозуміле. Євреїв переслідують через те, що їх любить Господь. Господь їх карає, бо вони зрадили, бо відмовляються дотримувати законів і віри своїх предків. Карає їх за сіоністів, за соціалістів, за асимільованих. Тільки покара повертає їх до пізнання його волі. Покарою він повертає їх до своєї милості. Ми були свідками. Ніякого розвитку немає.
У кінці року ви пам'ятаєте, що сталося в окремі місяці. Але коли починаєте згадувати минуле, то мусите докласти певних зусиль, аби відновити в пам'яті те, що сталося того чи іншого року. Близьке століття ви ще сяк-так пам'ятаєте, а ті віддаленіші вже легко плутаєте, бо вони для вас усе одно, що місяці чи тижні. Про людину все сказано в Біблії, все інше – тільки повторювання того, про що вже написано в тій книзі. На все в них була на похваті біблійна історія, яка сталася немовби вчора, і вони були її безпосередніми учасниками. Минуле існує тільки для того, аби людина зрозуміла, що добре, а що погане. Час – це життя живої людини, а те, чи відійшов у минуле один день, чи, може, ціле століття, то вже не так важливо. Земля – маленька часточка Всесвіту. Всесвіт – крихітка в Бога, а Бог – це Біблія. «Не псуйте його!» – озвався хтось на мій захист. «Він іще молодий. Кожен єврей уже старий», – відповідали побожні. Людина важко приймає те, що її пізніше примушує прийняти досвід. Раніше я завжди думав, що людина дозріває і старіється рівномірно, якось цілісно. Тоді я ще не здогадувався, що в частинці свого існування і сутності вона може постарітися набагато раніше. Нас учили, що знання приходять до людини сукупно. Мабуть, це не так, зовсім не так. Монотонне моління нагадувало шум водоспаду, сила якого то наростала, то спадала. Його переривали різко кинуті слова, викрики, важке зітхання, відчайдушне набирання в легені повітря. Вони молилися, так міцно заплющивши очі, неначе вже більше ніколи не хотіли бачити цього світу. Кожна нація має військові марші. Військові марші, мабуть, будять у людини глибокий спомин про ті часи, коли вона була дикуном, коли рівномірними ударами по дереву додавала собі відваги. Військові марші будять дикуна, який дрімає в людині. Єврейський псалм, елегія чи плач – це щось цілком природнє. Єврейський військовий марш – це вже щось неймовірне. Псалми проти залізних військових маршів Європейської імперії, яка нас поневолила, я сприймав це як марну трату зусиль. Нині молилися так само, як і в біблійні часи. Ті самі молитви пережили сурми римських легіонерів, хорові співи на більшу славу Господа і завивання дудок. Переслідувач стомлюється швидше, ніж той, за ким женеться. «Така велика нація», – зітхнув хтось. Очевидно, він мав на увазі німців і їхню історію і культуру. «Велика? Хіба чисельністю?» – лаконічно кинув один із побожних. «Усяка суперечка, конфлікт, сутичка чи боротьба мають свої причини, і тільки війна проти євреїв нічим не обґрунтована. Невдовзі після перемоги сепаратистського руху восени 1938 року в газеті на першій сторінці з'явився великий заголовок. «А що буде з євреями?» У статті під цим заголовком йшлося про те, що з євреями треба навести порядок. Який порядок і чому? Про це в статті не було сказано ані словечка. Для антисемітів і євреїв усе було зрозуміло і так. Порядок з євреями слід навести тому, що вони євреї. У Франції євреї були германофіли,
у Росії польські агенти, у Польщі російські, у Словаччині вони допомагали угорській ірреденті. У Німеччині докопалися до суті справи. Євреї прагнуть запанувати над світом. Докази про це подали згодом і словацькі газети. У травні 1940 року газета «Словак» опублікувала статтю «Роздум» напередодні свята Тройці, в якій стверджувалося, що євреї несуть відповідальність за Першу світову і теперішню війни. За останніх 200 років вони спричинили 1620 революцій у світі. На один рік припадало 8 революцій. Гідна уваги продуктивність. А коли до цього долучити ще й традиційний гріх, що вони розіп'яли Христа, що спричиняли чуму або холеру, що здійснювали ритуальні вбивства та всякі інші нісенітниці, то не було чого дивуватись, що з ними справді має бути наведено порядок. Важко сказати, чи автори цієї статті вірили в свої вигадки. Навряд. 8 революцій щороку за останні 2 століття – це була явна нісенітниця, а не математична чи історична помилка. Можна владцям не дає спокою страх за свою владу. На манію переслідування однаково страждає той, кого переслідують, і той, хто переслідує. І на манію величі також. Велика перемога вимагає великого ворога. У цьому є щось інфантильне. Діти придумують собі привидів, іноді дають їм вигадані імена, а потім бояться їх. Далекоглядний диктатор уміє поєднати мистецтво панування зі страхом натовпу. Придумує собі ворогів, які не в змозі захищатись, і за яких ніхто не стане заступатися. Що? Побожних євреїв подібні звинувачення не лякали. Вони вважали, що немає потреби вдаватися до їхніх спростувань. Мучитись через такі звинувачення могли тільки ті, які свою приналежність до богообраного народу усвідомили аж тоді, коли їх до цього примусили. Проповідники повернення на прабатьківщину предків доводили, що тільки після того, коли всі євреї житимуть у своїй країні, як інші нації, тільки після того вичерпається антиєврейська ненависть. А ті євреї, які й далі залишатимуться вигнанцями, відчуватимуть за собою тил, свою країну і свою державу, як усі інші земляни. Було дуже заманливо виправляти несправедливість історії. Іноді я бачив себе на берегах Середземного і Мертвого морів, бачив пустелю й оновлені зрошувальні системи, гаї розквітлих помаранчевих дерев, чув монотонний спів провідників караванів, стародавні псалми і дикий ритм пісень колоністів. Я сповнювався рішучістю з'єднати перервані ланки історії, яку розрубали навпіл довгі мечі легіонів Веспасіана та Адріана. Чим більше я жив цими уявленнями, тим гіркіший сум поймав мене, що довелося покинути рідні місця. У пам'яті моїй зринали спогади про безтурботне дитинство в готичному місті, пригоди під фортечними валами часів боротьби проти турків, пахощі глиці в дні канікул. Людина живе не тільки оточена ворогами, у неї є близькі, які стали невід'ємною частиною її буття саме тут, у цьому місті, в цьому селі, над цією річкою, біля цього дерева і в цій пригоді. Відірваний надовго від цього куточка землі, я не міг уявити собі своє майбутнє життя. Силою в людини можна відібрати батьківщину,
Силою можна нав'язати їй іншу землю. Але з її свідомості не можна вирвати рідний дім. Словак тут скрізь почувався дома. Мені ж загрожувало, що я свою батьківщину втрачу. Я не обмину мовчанкою жодну з суперечок у нашому бараку. Чи справді євреї винні в тому, що вони вбили християнського Бога? Нісенітниця, адже Ісус був єврей, а не християнин. Не євреї обурюються, що якісь євреї розіп'яли якогось єврея. Євреї провинилися в тому, що дали не євреям Бога, якого в них доти не було. З усяким іншим Богом можна було домовитися. Йому приносили жертви, різали барана, клали на вівтар усілякі плоди і ставили вино. І провинникові відпускалися гріхи. Грецькі і римські боги ходили поміж землян, бенкетували і пили з ними, не кажучи вже про амурні пригоди та незаконних дітей, яких тільки один верховний Зевс наплодив незліченну кількість. А тут якийсь бородатий єврей починає проповідувати, що його Бог єдиний, що інших богів, крім його Бога, немає, що він усезнаючий, всюди сущий, що від нього не можна заховатися, нічого не можна від нього затаїти, що він непримиренний і непідкупний, що він забороняє людині саме те, що їй найбільше до вподоби. Красти, вбивати, брати силою жінок своїх ближніх, що незапам'ятних часів вважалося правом кожного, хто був сильніший і хто перемагав слабшого. Для слабшого ж і переможеного це вважалося природним покаранням. Христос уже не був непримиренним. Він пішов на компроміс, зробив можливим каяття. Хотів, щоб людина дотримувалася законів з любові до Бога, а не зі страху. Він не повинен був цього робити, бо страх – набагато ефективніший засіб утримати на вуздечці людські пристрасті й інстинкти, ніж любов. Людина грішить, потім у всьому розкаюється, щоб можна було знову грішити. Сповідь – це тільки тимчасова полегкість після вчиненого гріха. Бажання грішити знову залишається. Сповідь – це добра вигадка, але Бог прощає тільки тоді, коли той, хто сповідається, нічого не прощає сам собі. То все апостольські проповіді. Бо чому ж тоді серед євреїв стільки грішників? Ніхто не засміявся. Мабуть, тому, що язичництво і правовірну релігію розділяє грань, яка пролягає між людьми незалежно від їхньої віри, а не між релігіями і церквами. І єврей може бути язичником. Фашизм розпочав свою кампанію проти євреїв і комуністів водночас. Внаслідок гонінь на євреїв люди звикли до безправ'я, яке потім могло бути застосоване проти будь-кого. Комунізм для молодих людей був привабливий тим, що проповідував рівноправність і не вимагав, аби євреї покинули свою країну. Замість видива життя у Палестині, він пропонував їм видиво рівноправного життя і братерства людей Україні, яка була для нас рідним домом. Аргументи комуністів були переконливі, зокрема твердження, що усунення майнових та соціальних протиріч може стати основою для зникнення антисемітизму. Вони були самовпевнені, вірили у революцію і інтернет. Запальних сперечальників це обурювало. Акурат нас хтось покличе, коли вибухне всесвітня революція, а як же? Ми не нація,
Розв'язання єврейського питання – складова частина соціалізму. Тільки ніхто цього не визнає. Нас примусили бути нацією. І вас примусили бути євреями. Соціалізм прийде й до тих, хто його не хоче. Красненько, дякую. Побожні гірко всміхалися і цитували Святе Письмо. Бо вічно не може зберігати пам'ять ні про розумного, ні про дурня, бо те, що є сьогодні, в прийдешні дні піде в забуття. Розумний і дурень однаково вмирають. Суперечки й посміх були в нашому бараку єдиною свободою. Сіоністи вірили у майбутнє єврейського народу, який житиме рівноправним життям з іншими народами, коли в нього буде своя держава. Комуністи вірили у майбутню революцію, яка ліквідує між людьми і народами всі бар'єри – класові, расові та національні. Обидві сторони обстоювали рівноправність, але не терпіли одна одну. У нашому бараку не переживали ні сіоністи, ні комуністи, але ті й ті вміли втягнути у сварку всіх. Хотіли розв'язати насущні проблеми, знайти в житті сенс і відповідь на запитання, на яке не змогли відповісти досі ні історія, ні предки. Ніхто не міг їх уникнути. Вони уживали дуже конкретно і нестерливо, наприклад, у вигляді нічного погрому влітку 1939 року в Братиславі на знайомій мені єврейській вулиці. Я не зміг утриматись і пішов подивитися. Погром притягував мене до себе, як вуж притягує жабу або мишу. Я переміг страх. Моя цікавість виявилася більшою за побоювання, що я сам можу стати жертвою. Слово «погром» пов'язане, мабуть, зі словом «погрома». Передвістя його висіло в повітрі. Майже щодня вулицями марширували коричневі орднери або чорні гардисти, іноді разом, щоб підкреслити своє братерство. Я мешкав на вулиці Кузьманого високо над містом. На роботу ходив на Рачиздорську дорогу. У млині «Шиндлер» і «Єдлін», у якому я був вантажником, працювали братиславські німці, угорці та словаки з Багоня, Пезінка і Цифера. Усі знали, що я єврей, але ставилися до мене з приязню. Я носив мішки з зерном зі складу до млина, з млина з борошном на склад і до вагонів. Пізніше я влаштувався вантажником на вантажівку, яка розвозила борошно до пекарень та крамниць. Таким чином я мав змогу вивчити всі вулиці й вулички, познайомитися з усіма пекарями, кондитерами та торгівцями змішаними товарами. Я був наймолодший, через те мусив красти для всіх. Мішків було мало, і пекарі та торгівці повинні були за кожен повний мішок повернути нам порожній. Як правило, ми забирали їх самі з пекарні чи зі складу. І це була нагода загорнути в порожній мішок булку, пачку печива чи принаймні звичайну хлібину. У крамницях змішаних товарів був більший вибір. Якось мені вдалося загорнути у порожній мішок цілих дві палиці ковбаси, що неабияк підняло мій авторитет. Ми крали все, що потрапляло нам під руку. Сардини, мармелад, компоти, консерви – все. Байдуже в кого, варізатора чи власника єврея, в угорця, німця чи словака. Ми крали, як сороки, а потім ділились або разом бенкетували. Ми жили, як брати, не знали ніякої різниці і не визнавали ніяких забобонів. Одного дня робітник-німець із команди орднерів сказав мені, щоб я увечері не йшов до міста і в район Єврейської вулиці, бо там буде погром на євреїв.
Своєю засторогою він домігся зворотного. Єврейська вулиця була дуже своєрідна. Вона вела попід градом від Дунаю до центру міста, і на ній можна було знайти найрізноманітніші речі в одній і тій самій крамничці, ба навіть на одному й тому самому прилавку. Вони перевершували найнезвичнішу поетичну картину, яка поєднувала пов'язані між собою явища чи барви. Крамниць тут були десятки. Власниками їх здебільшого були євреї. На єврейській вулиці можна було скласти собі конкретне уявлення, що таке гетто. Старі, брудні, потріскані мури будинків з вулиці одноповерхових, а з дворів чотириповерхових. Двори без сонця, неначе вдавлені в землю навколо галереї, на яких постійно сушилася білизна, у дворах зраї галасливих дітлахів. На єврейській вулиці і в найближчій її околиці зосередилися для спільного проживання євреї, цигани та міська біднота, справжній анклав злиднів. Євреї з єврейської вулиці у Братиславі були прикладом того, як далеко пішла вперед асиміляція. Їхні портрети в ті часи малювали на стінах. Бородаті обличчя, голови з малою круглою шапочкою на тімені і під ними напис «Єврей, чортів брат і приятель». Повз такий напис я ходив щодня на роботу і з роботи. Єврейську вулицю легко було перекрити з обох боків, від Рибної площі і з вулиці Капуцинської. Євреї, мабуть, якось довідалися, що готується погром, бо того вечора вулиця була порожня. Лише в ряди годи з'являвся випадковий перехожий, який поспішав додому на іншу вулицю. Більшість орднерів була